На тлі зростання небезпеки на українських кордонах наші військові посилено контролюють Азовське море. Це один з напрямків, який росіяни можуть використати в разі масштабного наступу. Морська охорона має необхідне обладнання та корабельно-катерну базу, аби стежити за діями росіян. Не минає без провокацій. На морське патрулювання вирушила наша Вікторія Грибенюк. Йдемо курсом 200, швидкість 10 вузлів. Мороз – мінус 10. Погода дозволяє щоденне патрулювання в морі. Корабельно-катерна база Маріупольського загону морської охорони нині добре укомплектована. Тішиться заступник начальника штабу з позивним «Пахлава». Він служить уже 16 років. Разом із колегами і технікою перебазувались у Маріуполь із Керчі у 2014-му. Пригадує, тоді обладнання було мінімум. Тепер мають усе необхідне для служби. Корабельно-катерний склад оновлювався. Нам приходили і нові малі катери. Їхні переваги – це головне маневреність, швидкість, новітні засоби навігації. Корабельно-катерний склад морської охорони Маріуполя регулярно проходить системне та ефективне оновлення. За те, щоб плавзасоби завжди були на ходу, відповідає начальник судноремонтної майстерні Сергій Скороход. Він заступив на цю посаду 5 років тому. Тоді доводилось ремонтувати техніку вручну. Тепер є окреме приміщення із сучасним обладнанням. Це свердлильний станок. Рядом прес гідравлічний. Набори інструментів. За мною це шліфувальний станок. Ми працювали до цього, без цього всього. Все робилось вручну. Нині ремонт проходить швидше та легше, додає Сергій. Поліпшило несення служби морським охоронцям і нове водолазне обладнання, надане в рамках міжнародного проєкту технічної допомоги «Розбудова потенціалу морської прикордонної безпеки». Забезпечує дихання водолаза під водою. Дозволяє нам погружатись на глибини до 40 метрів для огляду на наявність заборонених предметів, небезпечних вибухових предметів. Українські морські охоронці мають і сучасні прилади навігації та нагляду, які дозволяють їм спостерігати за поведінкою катерів Росії в Азовській акваторії. Зазвичай ми в Азовському морі спостерігаємо від 2 до 4 одиниць кораблів та катерів Російської Федерації. Ми неодноразово спостерігали провокативні дії, це небезпечне маневрування, підхід на близьку відстань до наших берегів. Свій корабельно-катерний склад у Азовському морі противник останнім часом не збільшує та не посилює, кажуть морські охоронці. Та запевняють, ситуація в морі повністю контрольована. Вікторія Грибенюк, Сергій Конопльов, Факти, ICTV.